Шампанське, квіти і традиційні нога еліта. Сьогодні Матроні Федотівні заяць рівно 100. Своїм 100-м днем народження вона завдячує Богові та щоденній праці. Так Господь дає. Я ще раз кажу, що я з Богом. Мені Бог дає здоров'я і все. От часом зовсім думаю, що все. До дітей кажу, що готуйтеся, що. Піднялася, знову помаленьку тягнула. Ще не знаю, скільки Господь дасть. Це сьогодні вона спокійна та небагатослівна. А в молодості її було не переговорити, не перепрацювати. Зі сльозами вдячності згадують її рідні. Вона все життя працювала, шила дуже багато. Нас вона любила. Матрона Федотівна – мати трьох дітей, бабуся трьох онуків і прабабця трьох правнуків. Останні вже думають повторити сторічний подвиг родички і бажають їй. Щастя, здоров'я, щоб вона була щаслива. Матрена Федотівна, я хочу вас привітати з вашим днем народження і передати вам в першу чергу вітання від виконуючого обов'язки міського голови Сергія Анатолійовича і ось таку почесну грамоту, якою ви нагороджуєтеся. Ось, візьміть, будь ласка. А також ми хочемо вам дати такий невеличкий подаруночок – 5 тисяч гривень. Нехай діти вам дадуть те, що ви хочете. Вона пережила дві революції, першу та другу світові, і сьогодні бажає лише одного. Щоб Бог дав нам мир, любов, тишину на землю, і нам більше нічого не треба. Олена Рибницька, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».